Членами журі цього нацвідбору стали Тарас Тополя, там біля тополі, Юлія Саніна. Поздравляємо, поздравляємо, Юлічка, поздравляємо. Та Джамала. Так що, не знаю, що ще вам додати. Питання, а де Тіна Кароль, вибачте? Спасибо большое. Так, вчора оголосили результати голосування українців в додатку Дія за журі нацвідбору. І, на жаль, Тіна Кароль не змогла потрапити в цей склад. В смислі? Чому, запитаєте ви? Ну, я думаю, що ви знаєте, чекали це відео ще вчора, але, вибачте, в мене не було не світла, не інтернету. Я намагався вчора зняти відео на вулиці, але це був крінж. Тому що... Тож, лучше пізно, чим ніколи, правильно? Тож ставте лайк, і ми будемо розбиратися в цій ситуації. Поїхали. Підписуйся! Нагадаю, що українцям вперше за всю історію дали можливість вибрати журі нацвідбору цього року. В додатку «Дія» були варіанти, за які ми можемо голосувати. І тут намальовується перше питання. Чому саме вони? Чому, наприклад, там був Костя Томільченко і Дідзю, який взагалі не має ніякого відношення до Євробачення? Правильно? Правильно. Ну гаразд. Ото що далі люди розпочали голосувати. Друге питання до додатку «Дія». Чому нам не повідомили, за скількох членів журі ми можемо голосувати? Тому що я не знав, скільки буде членів журі в цьому нацвідборі. І, наприклад, коли я заходив в додаток, я думав, що я можу вибрати декілька варіантів проголосувати. Наприклад, натиснув на когось нечаянно, і все. Тобто, в мене тільки був один вибір, одна можливість. Нам про це не повідомили, нас не проінформували, що ми можемо голосувати тільки за одного. Ну, а тепер про скандал. Вчора зранку розпочалась дуже сильна гонка між Тіною Кароль та Юлією Саніною. І по результату голосування Тіна Кароль набрала 15,68%, а Юлія Саніна набрала 15,69%. Щоб розуміли, Тіна Кароль не змогла перегнати Юлію Саніну на 0,01%. Якщо по-інакшому сказати, Тіні Кароль не вистачило 51 голоса, щоб вона війшла в склад журі. Саме цікаве те, що додаток «Дія» вирішив округлити ці результати. І Тіні Кароль дав 15%, а Юлія Саніна 16%. Я вибачаюсь, 0,01% – це не 1%. Звичайно, Тіні Кароль було образливо на це, вона виклала сторіс, де просто висміяла цей момент з додатком «Дія». Ну, а якщо чесно, я думаю, що їй дуже образливо. Всі ці приколи і махінації з балами ще не закінчились, тому що вчора зранку, десь о 8 годині, Тіна Кароль і Джамала мали однакову кількість відсотків. Але буквально через пару хвилин у Джамали різко розпочали рости відсотки. Подейкували, що це можуть бути боти, тому що хотіли злити Тіну Кароль. І чесно, це дуже дійсно дивно, тому що як Тіна Кароль не могла виграти голосування, маючи таку велику фан-базу? Тут просто дуже багато знаків питання. Це ще не все. Магія чисел продовжується. Суспільне опублікували свою версію голосування глядачів. По версії Суспільного, Юлія Саніна набрала не 15,69, а 15,7. А Тіна Кароль не 15,68, а 15,67. Цікаво те, що коли ти заходиш в додаток «Дія», в додатку «Дія» показуються ті результати, а в Суспільного інші результати. Знаєте, оці відео, де знімала Тіна Кароль в телеграм-каналі, де вона показувала, що вона голосувала за Юлію Саніну і за свою подругу, так, зіграли з нею такий злий жарт. Відчиняється, відчиняється, відчиняється. Так, відкрилось. Так, ось тут у вас є послуги. Потім ви заходите в опитування. Євробачення 2023, обираємо журі нацвідбору. Так, ви вже проголосували, мені говорять. Отут ви можете передивитися, хто саме. В журі має бути. І я ось проголосувала, і ось сьогоднішнє голосування я бачу. Юлія Саніна, привіт. Тепер ти знаєш, за кого я голосувала. Ви можете натискати на мене. Тому що саме Юлія Саніна обійшла її на 0,01%. Тіна! По одній на кожній.
кожну тепер. Взагалі, я розумію, що це Тіна, наприклад, робила від щирого серця і не могла подумати, що так відбудеться. Можливо, Тіна хотіла сидіти з Юлією Саніною в тому журі. Те, що Тіна хотіла дійсно бути в нацвідборі, це правда, тому що Тіна кожного дня знімала по декілька відео, щоб голосували. Переходьте, голосуйте. А взагалі, я нагадаю, що фінал нацвідбору відбудеться в Києві 17 грудня. Він буде проходити в укритті. Сподіваюсь, мене запросять. Ну, тому що дійсно сумую за нацвідбором, взагалі за якоюсь атмосферою свята, зйомок. Ось. До речі, на Суспільному з Ані Тулєвою вийшов влог зі мною. Можете його подивитися після цього відео. Це для того, послухай. Але тебе я так чекаю, о-о-о, твій погляд бачити бажаю, о-о-о, в думках я спогади тримаю, де разом ти і я. Буде в кінцевій заставці або в анотаціях, і взагалі в описі під відео є мої соціальні мережі, TikTok, Instagram і донат. Так, перевіряю донат. Ні, ну пілі, нету донат. Ну, а тепер давайте трішки поговоримо про журі. Наслідки Тарас Тополя, Юлія Саніна, Джамала. Джамала круто, я і хотів, щоб була Джамала. Є Джамала, є шоу. Головне, щоб Джамала не топила за козака Сіромаху, тому що Джамала записувала фіт з Калушем, козак Сіромаха знаходиться в тому ж самому музичному лейблі, що і Калуш Оркестра. Я сподіваюся, що Джамала буде чесною в нас відборі. Юлія Саніна. Так, це щось нове. Невідомо. Ну, я сподіваюся, що Юлія буде багато говорити, щось толкове казати. Батьки, давайте домовимося, що якщо Юлія в нас переможе, ви купуєте їй велику собаку. І мені здається, що організаторам і потрібно було щось додати нове в цей нацвідбір, залишивши щось старе. Джамала, вибач. Чому ти обрана? І Тарас Тополь, я дуже до нього гарно відношусь, але я також не розумію, яке відношення він має до нацвідбору. До Євробачення, вибачте. Ну, так саме цікаво те, що за нього було максимальна кількість голосів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте ви? Може ви знаєте якісь там теорії заговора, знаєте? Мені буде дуже цікаво. Звичайно, мені б хотілося, щоб Тіна стала четвертим членом журі, членкинею, вибачте, журі, на нас в відборі. Тому що та одна сота, то й 51 голос, то просто мене друзі спали. Спали та й не голосували. От, розумієте, сплять до 12 цього дня. Я присинаю, 6 утра собаку вигулюю, вони сплять. Я там такий скандал був устроїв деяким, що вони не спали і не проголосували. Чесно слово, клянусь. Пишіть вашу думку в коментарях. Дякую вам за перегляд. Вибачте, що з запізненням відео вийшло. Але самі розумієте, які умови тих, хто в Києві, тих, хто в Україні, розуміють, які важкі умови. І без світла, і з повільним інтернетом. Взагалі, буває, того інтернету і немає, мобільного зв'язку нема. Тож, я намагаюся знімати по можливості, монтувати та викладати. Будь ласка, підтримайте відео лайком, репостом та своїм коментарем. До зустрічі!